Ніколи в житті я б не подумав, що я колись можу стати військовослужбовцем. І якщо би навіть от став, ніколи б я не подумав, що в принципі зможу вижити на тих напрямках, де ми були. Це мукачівець пан Ігор. Чоловік нині одягнений у цивільний одяг. Проте ще півроку тому носив військову форму та виконував одне з надважливих завдань на фронті. Був розвідником. Пішов добровольцем, тому що подивився новини зранку і хлинули емоції. Пішов, скупив все необхідне, тобто форму і інші, і все, що потрібно для війни. Прийшов додому, десь в районі обіду з рюкзаком сказав дружині, що йду на війну, і забрався і пішов в ТЦК. Малюк. Саме під таким позивним Ігор ніс службу у 101-й бригаді ТРО та потрапив у підрозділ розвідки. Про цей період свого життя згадує з гордістю. Розвідник, в принципі, це людина, яка має володіти багатьма якостями, але ж кажу, в першу чергу це топографія, фізичний стан. Має бути якби хоча б задовільний. Це має бути, опять же, холодна голова. Не сприймати дуже поспішні рішення, допустимо, критичної ситуації. Треба завжди думати розсудливо, думати про тих людей, яких ти кудись ведеш, і тобі їх треба кудись повести і назад вернути. Тому що, ну, в принципі, втрати це неприпустимо для нас. Розвідником чоловік став справді за покликом серця. Робив те, що йому подобалося. У цій справі зумів вміло застосувати свій гнучкий розум, спостережливість та витримку. Ці якості допомагали йому на полюванні та стали у нагоді під час боротьби з ворогом. Чи, скажімо так, бої, це все відбувалося там з весни, літо, вже то було трошки легше, тому що нам було проще маскуватися, нам було проще навчитися цього маскування. Воно важче, коли вже нема зелені, коли там осінь, зима, це важче. Нам було трошечки, в нас був час. Тобто якісь там півроку у нас був час навчитися, що ми не вміли. Але у нас були хороші командири, якщо чесно, дуже толково розповідали, навчали і були з нами, завжди були з нами. Наш командир, ну, це людина, яка ніколи нас не покидала, він завжди виходив з нами і завжди показував приклад на собі. Малюк був ефективним на фронті та за час несення служби здобув керівну посаду – головний сержант взводу. Вже на Донецькому напрямку під Попасною, там дістав командира відділення. Після цього, там, десь ще через півроку, ставши головним сержантом розвідзводу, вже трошки з навичками, якби з бойовим досвідом, ми воювали на Куп'янському напрямку. Там дістав поранення в спину, в області почки. Після цього вже трошки не було здоров'я бігати, лазити, очолив своїм побратимом підрозділу розвідки. Він ніколи не боявся брати відповідальність ні за рішення, а тим більше за дії. Власним прикладом демонстрував побратимам алгоритм дій, планував та реалізовував. Адже знав, що все обов'язково вдасться. Коли треба йти на завдання, в мене не було такого, що я казав, хто піде. Я питав, хто піде зі мною. Тобто не було такого, що я десь відсидівся, а людей відправив і чекаю, не знаю, що там з ними. Я зараз на зв'язку з усіма своїми хлопцями, в принципі, які в мене були підпорядкувані, я не вважаю їх підлеглими, або ще ж я вважаю їх побратимами, я вважаю їх братями своїми. Були і завдання особливо небезпечні. Ворог застосовував проти наших захисників всю можливу зброю. Та хлопці трималися. Вони мали очі згори у вигляді безпілотників, підтримку одне одного та віру в перемогу, що й берегло розвідників від російських атак. Ми були на Куп'янському напрямку. Ми сиділи в окопах, так сталося, що нам потрібно було перебути в окопах. І по нас влупили 152-м калібром,
тоді загинув мій побратим з Ужгорода. Я тоді дістав поранення в області спини. І якщо чесно, то тоді було набагато дуже важко побачити смерть людини, з якою ти, в принципі, говорив 5 хвилин назад. Ну, це важко. Але зібралися, так сталося, що з 8 людей, у нас було 7300, 1200, і треба було виводити людей, треба було збиратися із силами, з духом, і другого варіанту не було. Після поранення для Ігоря відкрився новий простір для роботи – небо. Будучи на посаді головного сержанта розвідзводу, я вже, в принципі, літав. Ми ходили з побратимом вже літати самі, все працювали, провіряли самі. Потім, як ми вже були достатньо професійними, то вже тоді очолили підрозділи розвідки. І пройшовши шлях, в принципі, від пілота до начальника аеророзвідки, я знав ці всі моменти, як вони працюють. Але багато вчився і у своїх хлопців, з якими, які були в мене в підрозділі, з якими я працював. За сімейними обставинами малюк був змушений звільнитися зі служби. Та каже, що це рішення далося йому надзвичайно важко. Півроку я не міг зважитися покинути своїх побратимів. З одної сторони, це сім'я, дружина, донька. З другої сторони, це побратими, з якими я 2,5 роки разом. Коротше, важко було наважитися на це рішення, але все ж таки сім'я якби мене підштовхнула до цього і прийшлося звільнитися. Зараз про війну Ігорові нагадують татуювання. Патріотичними зображеннями вкриті руки та тіло бійця. Та з найбільшим трепетом розповідає про тату, що має особливе значення. Воно присвячене донечці. Татуювання є в мене в формі сови. Це знак нашої розвідки. Стандартний знак, скажімо так. Дуже цікавить мене слов'янська, скандинавська міфологія, тому цей рукав, в принципі, набитий в цьому стилі. У мене Одін. Таке. Це татушка моєї дочки, ім'я. Це ми з нею, з нашої фотографії набито, як ми йдемо разом. Напис «Ти ніколи не будеш ти сама». За час служби Ігор пройшов запеклі бої, боронив Донеччину, Луганщину, Запоріжжя та Харківщину. 2,5 роки був очима та вухами війська. Та й сьогодні малюк з побратимами, з тими, що на фронті онлайн, а ті, хто потребують допомоги тут, у тилу. Чоловік працює в ветеранському просторі вдома та зізнається, що вдома чекають кожного бійця з перемогою.